Вітаю, друзі! Програма «Гість у студії» продовжує ефір телеканалу «Сфера ТВ». З 9 грудня розширюється перелік професій щеплення проти COVID-19, для яких є обов'язковим. У разі відмови працівника від вакцинації передбачене відсторонення від роботи. Деталі з'ясуємо просто зараз. У студії телеканалу «Сфера ТВ» Олександр Біловол, головний державний інспектор сектору з питань державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю управління Держпраці у Рівненській області. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Пане Олександре, для початку пропоную роз'яснити нашим глядачам, власне, саме поняття відсторонення від роботи, що воно передбачає, що це є, тому що, ну, не кожен розуміє. Так, звичайно. Насамперед, що би хотів сказати про те, що трудове законодавство України гарантує працівнику дотримання тих умов трудового договору, які обумовлені при його укладенні. Змінювати умови трудового договору сторони можуть за взаємною згодою, або за випадками, які чітко передбачені законодавством України. Відсторонення від роботи, насамперед, щоб я хотів сказати, це один із випадків, передбачений законодавством, який передбачає призупинення трудових правовідносин, яке полягає в тимчасовому увільненні працівника від обов'язку виконувати ту чи іншу роботу на підприємстві чи організації за укладеним трудовим договором попередньо. Тимчасове увільнення роботодавцем працівника не повинен забезпечувати працівника будь-якою роботою. Працівник просто відсторонюється від роботи. Також всіх турбує одне питання: що таке взагалі відсторонення? Чи це є звільнення, чи це що чим хотів це загрожує? Так, чим це загрожує, звичайно. Хотів би сказати про те, що відсторонення від роботи – це не є жодним чином дисциплінарним стягненням, це не є в жодному випадку звільнення з роботи. На період відсторонення за працівником зберігається його робоче місце. Для чого воно взагалі потрібно, це відсторонення? Воно застосовується в виняткових випадках і має на меті відвернення або попередження негативних наслідків, як для працівника, так і для колективу працівників, так і безпосередньо для підприємств. Тобто законодавець таким чином, я розумію, захистив обидві сторони, передбачивши, ну, от такий собі люфт, да? Можливість відсторонення. Так, звичайно. Так? Пане Олександре, зараз ми маємо ситуацію з COVID-19, з якою живемо вже дуже багато часу. І, власне кажучи, перший етап при відмові від вакцинації, можливості відсторонення, почався з 8 листопада цього року. Наразі хто підлягає під відсторонення? Так, з 8 листопада набрав чинності наказ Міністерства охорони здоров'я за номером 2153. Даний наказ, він зареєстрований в Міністерстві юстиції України. Що він собі містить? Він містить виключний перелік професій і підприємств, організацій, які підпадають або підлягають обов'язковому профілактичному щепленню проти гострої респіраторної хвороби COVID-19. Так. Значить, цим наказом що передбачили? Це є працівники центральних органів виконавчої влади, їх територіальних органів, місцевих державних адміністрацій, їх структурних підрозділів та закладів освіти. До закладів освіти відносимо заклади вищої освіти, післядипломної, фахової, передвищої, дошкільної, абсолютно всі заклади освіти, незалежно від форми власності, чи це є державна, чи це є приватна. Станом на 8.11 працівники, які не були вакциновані і не надали інформацію про щеплення, повинні були бути відсторонені від роботи і участі в виробничому процесі підприємства. І вже на початку програми я анонсувала, що друга хвиля, так би мовити, тобто розширення переліку професій, які підлягають відстороненню у разі відмови від вакцинації, передбачене на 9 грудня, власне кажучи. До цих категорій, що ви вже назвали, хто ще додається? Кому варто вже замислитись про те, що... Так, так, дійсно варто замислитись, оскільки даний наказ, який я говорив, 2153 наказу Міністерства охорони здоров'я, доповнений певним переліком працівників установ, організацій, які підлягають обов'язково вакцинації. Це є підприємства, установ, організації, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади,
установи і заклади, які надають соціальні послуги, закладів соціального захисту дітей або реабілітації, так. І також підприємства, установи, організації, які входять до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки держави. Там затверджений великий перелік даних підприємств, з ним можна ознайомитись. Даний перелік є за номером 83, затверджений постановою Кабінету міністрів. Там виключно чітко по областях розгалужено підприємства. Це є підприємства як і державної власності, ну, ті підприємства, які безпосередньо відповідають за життєдіяльність, можна сказати, держави. Можна сказати, стратегічні. Так, стратегічні, так. Для чого воно було зроблено? Ну, аналізуючи документи і аналізуючи оці накази, який набрав чинності з 8 листопада, так і той, який доповнений, який набере чинності з 9 грудня. Це було зроблено для того, оскільки працівники цих організацій мають високий ризик все-таки захворіти на COVID-19. Вони мають дуже багато соціальних контактів з іншими особами, і також водночас вони можуть як самі інфікуватися, так і інфікувати інших осіб. А, наприклад, до територіальних органів центральних органів виконавчої влади, це є великі колективи працівників, які може спричинити велику захворюваність серед колективу. Тому запроваджені такі накази для того, щоб все ж таки більше працівників і вакцинувалися, і перш за все для того, щоб убезпечити їх від захворювань. Дякую. От ви в своїх відповідях часто посилаєтеся на нормативно-правові акти, що є досить цікавим і правильним для того, аби люди розуміли, власне кажучи, звідки такі причини. І цікаво тоді почути, чи є нормативно-правовий акт, який якимось чином урегульовує у разі, якщо працівник має протипокази до компонентів вакцини, чи може він посилатися от перед своїм керівництвом на певний теж встановлений державою, законодавцем чи виконавчими органами нормативно-правовий акт. Так, звичайно. Працівники, є такі працівники, які мають абсолютні протипоказання до проведення щеплень. Дані, якщо посилатися до нормативних документів, є відповідно затверджений перелік медичних протипоказань, застережень до проведення профілактичних щеплень за номером 595 від 16 вересня 2011 року. Цей перелік є дуже великим. Якщо особа підпадає під даний перелік про те, що їй протипоказано проходити щеплення, вона звертається, яка процедура взагалі отримання цієї інформації, вона звертається за отриманням даної інформації до сімейного лікаря. Сімейний лікар вивчає інформацію, видає необхідну довідку про те, що протипоказано, і працівник ознайомлює і надає цю довідку своєму роботодавцю. Дана довідка, бо багато хто хвилюється за те, що, можливо, в цій довідці буде вказана якась там чи лікарська таємниця, чи вказано конкретно діагноз, за яким людині протипоказано проходити щеплення. В даній довідці виключно за підписом лікаря вказується, що їй протипоказано, і не вказуються ні діагнозів, ні абсолютно ніякої лікарської таємниці, яка би могла в подальшому там чи зашкодити людині, чи розголосити якусь інформацію про її стан здоров'я. А ще цікаво почути, був у студії, власне, Олег Вівсянник, так, розповідав, що практично всі протипокази, ну, переважна більшість, є тимчасовими. Ця довідка, наскільки на тривалий термін вона може працювати, і маючи цю довідку, працівник вже не може бути відсторонений, я так розумію. Так, маючи таку довідку, працівник не підлягає відстороненню від роботи. Безпосередньо це вже сімейним лікарем розглядається і вказується період, на якій людині протипоказано щеплення. Ну, наприклад, якщо привести приклад, то це можливо навіть бути те, що людина перехворіла от стільки недавно COVID-19, так. І вона звернулась до лікаря про те, що їй немає необхідності в даний момент проходити щеплення. Наскільки відомо, це є довідка тимчасова,
вона видається на певний період. Після того періоду вже буде необхідно, якщо буде обов'язковість для проведення щеплень, обов'язково щепитися. Дякую. Якщо ми говоримо про відсторонення від роботи, це поняття не нове, воно не прийшло з пандемією, так? Тобто воно законодавче, як ви вже сказали, було закріплено досить давно, я так розумію, ще на початках незалежності. Які терміни? І має ж бути якась межа, на який період людина може бути відсторонена? Так, тут дійсно цікаво про те, що от... Яка процедура взагалі відсторонення, коротенько розкажу, це видається роботодавцем, видається наказ про відсторонення працівника. І в наказі вказується про те, що працівник відсторонюється від роботи до усунення причин, що його зумовили. Як можна розуміти дані причини? Тобто це перше, або людина йде і вакцинується, і надає інформацію до роботодавця про те, що я вакцинувався, і роботодавець допускає до роботи, або завершення карантинних обмежень. Тобто це може затягнутися на досить тривалий термін у випадку, якщо людина відмовляється від щеплення. Як з заробітною платою? З заробітною платою, оскільки ми вже говорили про те, що відсторонення передбачає призупинення трудових правовідносин і відсторонення працівника взагалі від робочого процесу, людина не виконує жодних робіт. Тобто і в роботодавця наявні підстави для ненарахування заробітної плати за період відсторонення, оскільки... Також, якщо посилатись на нормативні документи, то стаття 1 Закону України про оплату праці чітко визначає про те, що заробітна плата – це винагорода, яка виплачується працівнику відповідно до укладеного ним трудового договору за виконану ним роботу. Так, як я вже казав, під час відсторонення працівник відсторонений, роботи не виконує, значить і підстав для нарахування відсутньо. А чи може працівник у випадку того, що йому загрожує відсторонення від роботи, скажімо, взяти відпустку на цей період, чи піти до лікаря, якщо є до того покази, взяти листок про тимчасову непрацездатність? Якщо говорити, наприклад, про відпустку, для отримання відпустки, тут треба розділяти поняття. Чи це є якщо це є відпустка за графіком відпусток, що таке графік відпусток? На початку року, в грудні, в кінці року або на початку на підприємстві складається графік відпусток з урахуванням виробничих необхідностей підприємства, складається графік, де працівник планує свій подальший відпочинок, зазначає в графіки період, час, місяць, коли він би хотів перебувати у відпустці. Так. Якщо дана відпустка передбачена графіком відпусток, так, звичайно, людина може скористатися своєю щорічною оплаченою відпусткою і відбути у дану відпустку. Інший випадок. Також людина може погодити з роботодавцем відпустку також щорічну, яка є не за графіком, обумовити причини, чому людина хоче, але тут виникає певний, тут необхідно досягти домовленості працівника і роботодавця. І в такому ж самому випадку це є відпустка без збереження заробітної плати. Тобто це фактично те саме. Так, це є практично те саме. За період відпустки без збереження заробітної плати заробітна плата не нараховується, не виплачується, але це також відпустка без збереження, є, обов'язково погоджується з керівником безпосередньо роботодавця. Що стосується лікарняних листків, якщо людина під час відсторонення, її відсторонили від роботи, вона звернулася до сімейного лікаря і отримала лікарняний листок, даний лікарняний листок не підлягає оплаті, він не буде оплачений, оскільки людина є відсторонена, за період її відсторонення не нараховується заробітна плата, не сплачуються відповідні відрахування заробітної плати, як кажуть, враховуючи все сказане, і відсутні підстави для оплати лікарняного листка.
Тобто, якщо це відпустка за свій рахунок, робимо невеликі висновки, все одно кошти ви втрачаєте в заробітній платі, лікарняний не оплачується, ну а щорічної основної відпустки не так багато днів, я так розумію, що термін у нас пандемії ще не закінчується, не спливає. Так, звичайно, так само і за період відпустки без збереження заробітної плати або за період відсторонення працівники втрачають свій фактично страховий трудовий стаж, оскільки відрахувань немає в певні фонди. Дякую. І знаєте, читаючи соцмережі, є дуже багато нарікань, вірніше, побоювань від людей про те, що от я не хочу вакцинуватися, можу бути звільнений з роботи. Чи справді це так, чи є підстави? Ні. Виключно, що може бути застосовано до працівника, це відсторонення. Кодекс законів про працю не містить норм чи підстав для звільнення працівника у разі відсутності вакцинації від COVID-19. На даний момент це є відсторонення. Чи є зараз прецедент на Рівненщині? Власне, хотілося б почути, куди працівники можуть звернутися для того, аби роз'яснили їм, по-перше, свої права, по-друге, якщо є потреба, допомогли із захистом. І чи є такі прецеденти зараз на Рівненщині? Звернень на сьогоднішній день вже надходять звернення до управління Держпраці щодо надання роз'яснень з приводу відсторонення, оскільки працівники не можуть зрозуміти, наприклад, якщо це стосується закладу освіти, звертається, наприклад, водій, який працює в даній закладі освіти, про те, що його відсторонюють від роботи в зв'язку з відсутністю вакцинації. То хотів би зазначити і дійсно на цьому наголосити про те, що даний наказ, який я вже говорив, Міністерство охорони здоров'я 2153, він не відноситься до посад, він відноситься до закладів освіти, якщо ми говоримо про освіту. Якщо це є працівник освіти, то він підлягає відстороненню. Незалежно від того, чи в цьому закладі працюють вчителі, це є педагогічні працівники, чи це педагогічні працівники, чи в закладі виконавчої влади державні установи, чи це є державні службовці, підлягають відстороненню всі працівники, вони є працівниками, вони є в штатному розписі, заклад є їхнім роботодавцем. Звичайно, що наші телеглядачі можуть обов'язково звертатися за наявності якихось питань чи роз'яснень, чи подати нам заяву про можливі порушення їхніх трудових прав до управління Держпраці в Рівненській області. Звичайно, ми знаходимося місто Рівне, вулиця Лермонтова, 7. Також в інтернеті є наші електронні адреси, можна скористатися електронним зверненням до нас. Так, і за номерами телефонів 63 60 70 ми завжди готові надати компетентні роз'яснення з приводу трудового законодавства. Зараз очевидно, що управлінням по всій Україні додалось роботи у зв'язку з такими нововведеннями. Чи, власне кажучи, здійснюється певний контроль держав, з боку держави, за тим, як все це насправді працює? Тобто, чи все законно відбувається, чи відбуваються певні контрольні дзвінки, рейди, я не знаю. Є такі якісь? Рейди чи дзвінки по закладах освіти управління Держпраці не здійснює. На нас не лежить відповідальність і не належить до нашої компетенції контроль за проведенням вакцинації чи щеплень. Але кажу про те, що до нас звертаються, ми надаємо роз'яснення з приводу, яке може бути роз'яснення, що ми можемо перевірити і в чому людині надати роз'яснення. Це з питань от самого відсторонення. Чи дотримана процедура відсторонення? Наприклад, якщо ми говоримо про відсторонення, тут що необхідно роботодавцю, перш за все, пам'ятати. Оскільки наказ Міністерства охорони здоров'я був прийнятий ще в жовтні місяці, який набрав чинності з 8 листопада, в роботодавців був період поспілкуватися з своїми працівниками, ознайомити їх про те, що відповідно з 8 листопада настає період, який роботодавець буде змушений відсторонити працівників від роботи. Я би роботодавцям рекомендував все ж таки ознайомити під підпис працівників про те, що вони підлягають обов'язковому відстороненню від роботи в разі відсутності щеплення.
І також за результатами відсторонення видається наказ керівником з обов'язковим ознайомленням працівника, бажано, звичайно, під підпис про те, що він відсторонений, і на який строк він відсторонений, про те, що я говорив, про те, що відсторонюється до усунення причин або ті, що спричинили безпосередньо таке відсторонення. Що ж, на цьому я вам дякую за розмову та дякую за фахові роз'яснення, які, сподіваюся, знадобляться як працівникам, так і роботодавцям. Дякую. Дякую. Глядачам нагадаю, це була програма «Гість у студії». Не забувайте про вакцинальну кампанію, яка триває на території Рівненщини. Вакцинуйтесь, 97% тих, хто помирає від COVID-19, не вакциновані. До зустрічі.